Шлях закінчився, сценарій весь прожитий до кінця. Всі справи завершились, та зупинився час. Знімаю з себе ношу, та в інший вимір переходжу. Тут не сховаюсь я за плоті шкарлупу, недосконалість усвідомлюю свою. У цьому місці дві дороги, рай і ад, нема шляху назад. Стандарт Христа високий, врятує лише Бог, потерапи